Грамотою Верховної Ради України за поданням народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря, відзначено завідувача хірургічним відділенням Старокостянтинівської районної лікарні Миколу Гнатюка. У медицині він працює з 1989 року. Зробив значний внесок у розвиток хірургічної справи на Старокостянтинівщині. Я думаю, що це навіть і авансом, мені навпаки, це дає можливість більш працювати над собою, тому що це не тільки нагорода, а це і відповідальність за те, що це дійсно висока нагорода для мене. Тому я приложу максимум зусиль, щоб себе виправдати. Наразі хірургічне відділення, що очолює Микола Гнатюк, по праву вважається одним із найкращих в області. Тут повсякчас шукають новітніх підходів у лікуванні. Застосовують сучасне обладнання. Нещодавно для відділення придбали УЗД-апарат. Нам дає можливість кожному лікарю, який лікує хворого, самому прослідкувати процес лікування. Він щоденно, а також може це провірити, як розвивається хвороба, наскільки йде процес одужання. Суттєвих перетворень зазнало і серце відділення, операційне. Ми розпочали ремонт, тому що саме раніше почали, це операційні зали. У нас, в принципі, сучасний операційний стіл, сучасна операційна лампа, лапароскопічна стійка, сучасні наркозні апарати. І в цьому році вперше ми розпочали операції за допомогою лазера, це лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок. І той апарат, УЗІ-апарат, ми застосовуємо під час операції, беремо звіти, тобто двійне назначення і проведення операції, і з діагностичною ціллю. Під керівництвом Миколи Гнатюка здійснюються складні оперативні втручання. Застосовуються нові методики їх виконання, багато з яких запатентовано. Їхній досвід запозичують інші медичні заклади. 2 роки у лікарні вже практикують малоінвазивну хірургію. Ми в цьому році розпочали операції такі для лікування, хірургічного лікування ожиріння. Це тільки професор Суходоля робить, і ми після нього. Не злічити пацієнтів, що завдячують Миколі Гнатюку врятованими життями. Кандидат медичних наук, дежурить з усіма, у коридорі йдеш, питає, рано обход з ними, ввечері заходить, питає, якщо погано. Вночі 2 рази приходить, що там легше, що там легше. Почала ходити з паличкою, іду хтось, плече, що там, Олександрівна, кажу, ходжу, оце молодець, отак треба робити, отак треба, отак. Ну я хочу ще жити, отак мене лікуєте. Спасибо, спасибо. То людина з великої букви. Він молодець, взагалі, на всі, як то каже, і до відношення, і по операціях, і порадить. Він мені робив операцію, не одну операцію він мені робив, батькам моїм робив, свекрові, свекрусі. От. І ми дуже вдячні. Побільше б таких хірургів. Я пролежала, хочу сказати, не в одній. Я була і в Києві, я була в Хмельницькому. Воно таке відношення, як в Старокостянтинові, нема нігде. Добрих слів в адресу хірурга не шкодують ні керівництво, ні підлеглі. За цей період, що я працюю тут, моїм безпосереднім керівником був Микола Григорович. І всі свої навики, всі знання, які я здобув за цей період, я теж пов'язують лише з його активною участю. Іноді це було примусово, іноді це було в такій м'якшій формі, але всі знання, які я здобув, я ще раз повторюю, завдячуючи це лише йому. Як хірург, це, скажімо, майстер своєї справи. Якщо таких людей очолювати, то треба бути на голову вище. Мабуть, таким є і Микола Григорович. Все-таки більшість складних операцій виконує він. Така його посада, завідуючи відділенням. Сформований колектив. Колектив, який стремиться до самовдосконалення. Самовдосконалення я контролюю. У нас присутня в відділенні здорова конкуренція.
Це значить, що це дуже важливо для самовдосконалення, саморозвитку. Тому і в нас йде процес, що щорічно ми запроваджуємо нові, складніші операції. Зараз пішла епоха малоінвазивних втручань. Тому я задоволений колективом своїм. Народний депутат Віктор Бондар переконаний, таких фахівців, як Микола Гнатюк, потрібно відзначати та підтримувати. Їх досвід роботи, який передають іншим, неоціненний. Я сьогодні дуже щиро рада за Миколу Григоровича Гнатюка, за нашого чудового хірурга, який отримав високу таку нагороду, грамоту Верховної Ради України. Хочу побажати йому, щоб він в першу чергу був здоровий, щоб він і надалі довго-довго працював на благо своїх пацієнтів, на благо нашої країни. Загалом співпраця із Старокостянтинівською районною лікарнею у парламентаря налагоджена. Завдяки його зусиллям вдалося спрямувати кошти з державного бюджету на ремонт пологового відділення. А завдяки благодійному фонду нардепа «Розвиток рідного Поділля» у медичному закладі замінили вікна та двері на енергозберігаючі. Ми дуже вдячні Віктору Васильовичу за те, що він відгукнувся на наше прохання. І я думаю, що і жителі району також вдячні за те тепло, комфорт, затишок, який зараз є, панує в нашій районній лікарні. У 2016-17 році народний депутат Бондар допоміг нам у встановленні металопластикових вікон і дверей в терапевтичному корпусі – це порядка десь 70 вікон. В цьому році нам дуже допомагає районна державна адміністрація і районна рада, депутатський корпус. Він дійсно народний обранець, він дійсно весь час турбується про своїх виборців, він значні проводить такі вливання коштів. Колектив високопрофесіоналів та комфортні умови праці – ось запорука успіху, вважає Віктор Бондар. Тож, зі свого боку, і далі буде підтримувати сферу охорони здоров'я, аби пацієнти отримували якісні послуги та якнайшвидше одужували.